Будівельна компанія «Чернівці Будінвест». Будуємо комфортне майбутнє. Вітаю вас на телеканалі «Чернівці». Сьогодні четвер, 21 січня. Ви дивитесь «Чернівецький репортер». В студії працює Дар'я Товпіч. Про головні події дня, що минає, ви дізнаєтесь із сюжетів наших журналістів. Далі до вашої уваги короткий анонс. Міліція розшукує водія автомобіля, який збив людину на смерть і втік з місця пригоди. Хто отримуватиме паспорти нового зразка? Про це розповіли представники Державної міграційної служби. Чергову контрабанду цигарок затримали на пропускному пункті Порубне. Міліція розшукує водія автомобіля, який в ніч з 20 на 21 січня на ділянці дороги між селами Тереблече та Горбівці Глибоцького району збив людину на смерть і втік з місця пригоди. Обставини ДТП журналістам розповіли під час брифінгу в ОМВС. Поліція Буковини поки не знайшла водія, який 20 січня близько 23 години в селі Теребличе Глибоцького району збив на смерть пішохода. Про це на брифінгу повідомив начальник відділу розслідувань ДТП поліції Ігор Стахов. Водій легкового автомобіля, на даний час вже встановлений марку з номерними знаками, скоїв наїзд на пішохода, теж жителя села Теребличе, який загинув на місці пригоди. Після чого з місця пригоди водій автомобіля втік. Незважаючи на те, що ДТП сталося вночі і свідків не так багато, у правоохоронців вже є певні напрацювання. Це житель того ж села Тереблече і загиблий житель села Тереблече. Керував він автомобілем марки ВАЗ. Ми не хотіли б углублятися саме який модель і номерні знаки. Але це житель цього ж села, який скоїв даний дорожній транспорт. Слідство і на даний час на місці пригоди, з тих слідчих дій, які вже проведені і проводяться, є інформація про причетність даної особи до скоєння дорожньо-транспортної пригоди. Дана особа відсутня за місцем проживання. Тобто є об'єм, певний перелік обставин, які встановлені, які на даний час дають аргументовано підстави стверджувати, що саме ця особа могла перебувати за кермом автомобіля, який скоїв дорожньо-транспортний пригод. За даним фактом розпочати кримінальне провадження передбачено частиною 2 статті 286 «Порушення правил безпеки дорожнього руху або експлуатації транспорту особами, які керують транспортним засобом». Кримінального кодексу України, санкції якої передбачають позбавлення волі на термін від 3 до 8 років. Надія Величко, Ярослава Боярчук, «Чернівецький репортер», телеканал «Чернівці». Дивним і непослідовним вважає рішення міського голови щодо складу виконавчого комітету голова фракції партії «Рідне місто» в міській раді Василь Продан. Щоби повідомити про це журналістів, він навіть скликав прес-конференцію. Та Олексій Каспрука свої аргументи, він переконує, що закон на його боці. Обидвох політиків вислухала наш кореспондент Ольга Андрійцька. Це вперше голова фракції партії «Рідне місто» Василь Продан скликав прес-конференцію для того, щоб заявити, що вважає дивним пропозиції міського голови щодо формування виконавчого комітету міської ради. Нагадаємо, Олексій Каспрук наклав вето на рішення останнього пленарного засідання ради про збільшення кількісного складу виконкому до 18 осіб. Трошки дивна позиція, тому що основна аргументація була про 13 чоловік. Це те, що 18 – це дуже великий склад виконавчого комітету і буде тяжко форум збирати, і після того, як міський голова наклав вето, він наступним рішенням пропонує вже 19 членів виконавчого комітету. Якась трошки непослідовність. Та Олексій Каспрук запевняє, нічого нелогічного у його діях немає. По-перше, я вже заявляв свою позицію, що в мене немає заперечень до 18 чоловік, як прийняли депутати. Єдине, що бажано, щоб склад виконавчого комітету був непарним. Тобто 19 або 17 чоловік для того, щоб рішення приймалося більшістю голосів будь-яке. Днями було опубліковане рішення Каспрука щодо поіменного складу виконкому тепер вже з 19 осіб, який він наступного четверга винесе на розгляд міської ради.
Це також обурило депутата Василя Продана. Мовляв, чому рішення міським головою приймається одноосібно? Але для цього треба з депутатами зустрічатись, треба обговорювати ці кандидатури, а не просто прийняти такі рішення і проголосують, не проголосують. Тобто не так це багато. 18-13 сіли, обговорили, запропонували, сказали, ця кандидатура не підходить, ця підходить, а може ця краще. На це Олексій Каспрук апелює офіційними документами. Каже, закон України чітко визначає, що склад виконавчого комітету затверджується радою за пропозицією виключно міського голови. Казати меру, кого висунути депутатом виконком. Закон України про місцеве самоврядування чітко передбачає, що це прерогатива виключно міського голови. Міський голова пропонує депутатам склад виконавчого комітету. Вони його приймають або не приймають. Чим завершиться дискусія, чи матиме Чернівецька міська рада новий склад виконавчого комітету, буде відомо вже 26 січня. Саме тоді знову засідатимуть депутати. Ольга Андрійська, Сергій Бабій, чернівецький репортер, телеканал «Чернівці». Хто отримуватиме паспорти нового зразка? Про це говорили під час прес-конференції представники Державної міграційної служби. Також вони розповіли про те, як будуть виглядати ID-картки, які вже незабаром замінять звичні для нас паспорти. З 1 січня 2016 року в Україні почали видавати ID-картки. Це паспорти нового зразка. Це паспорти, які ми всі маємо з вами. Документ, який засвідчує особу. Хочу сказати, що у 15-му і вже у перших числах 16-го року наша область забезпечена, всі райони, крім 5-х. Це ми маємо Герцаївський, Путильський, Садгора і Першотравневий, що вони не мають апаратури. Тобто це ті райони, які не можуть поки що самостійно виготовляти ID-картки, закордонні паспорта, які йдуть вже теж біометричні. Власниками нових паспортів вже стали 4 чернівчан та 11 жителів нашої області. Сьогодні ID-картки можуть отримати поки що лише 16-річні, які отримують перший свій паспорт. Зараз виготовлення цих документів для майбутніх їх власників безкоштовне. На майбутнє, карточка ID буде спрощувати процедури оформлення всіх необхідних документів, реєстрів, зняття з реєстрації, оформлення майнових прав, спадщини, тому що всі дані будуть внесені до єдиного державного демографічного реєстру. Також під час прес-конференції спростували такі чутки. Відбитки пальців відбираються тільки при оформленні паспорта громадянина України для виїзду за кордон. Оскільки всі іноземні держави, які оформляють візи, требують відбитків пальців. Що стосується внутрішнього паспорта у вигляді тієї картки, ніяких відбитків пальців не передбачено отримання. Тим паче роговиць та інших матерів. До біометричного чіпа внутрішнього паспорта вноситься тільки відцифрований образ обличчя, те, що є. І решта – всі персональні дані, які ми на видимій частині цього паспорта. Ніяких відбитків, ніяких більшої інформації чіп не вноситься. Дар'я Товпіч, Руслан Коков, чернівецький репортер, телеканал «Чернівці». Чергову контрабанду цигарок на пропускному пункті україно-румунського кордону Порубне – затримали представники прикордонної служби та митниці. Перевезти контрабанду намагався громадянин Європейського Союзу, маючи на меті збути сигарети, придбані в Україні. Завдяки спільним діям прикордонної та митної служби на пункті пропуску Порубне було виявлено контрабанду з більше 2000 пачок цигарок. Оглядаючи транспортний засіб італійської реєстрації, спільною оглядовою групою було виявлено 2100 пачок тютюнових виробів марки «Вінстон». Відкрутивши деякі елементи бампера, а саме задньої частини, було виявлені конструктивні особливості, в які чоловік приховав тютюнові вироби. Водієм автомобіля виявився громадянин Європейського Союзу. Чоловік мав намір збувати сигарети українського виробництва за кордоном. За словами прикордонників, йому може загрожувати штраф. На даний момент тютюнові вироби та транспортний засіб вилучено. Щодо чоловіка, на нього складено протокол за порушення митних правил. Подальшу долю транспортного засобу та тютюнових виробів вирішуватиме суд. Петро Гайдащук, Ярослава Боячук, чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».
Нагадати чернівчанам основні правила безпеки в поводі взялись місцеві рятувальники. Серед мешканців багатоповерхівок Садгірського району міста провели інформаційно-роз'яснювальну роботу щодо запобігання виникнення пожеж в їхніх помешканнях. Більше про це дивіться далі. З метою запобігання виникнення пожеж в помешканнях чернівчан працівники ДСНС провели профілактично-роз'яснювальну роботу з мешканцями Садгірського району міста та представниками місцевого ОСББ. Вони уділяли нам увагу, напомнили нам правила, які не потрібно нехтувати, з електроенергією, з розетками, вказали наші недоліки, провели невеличку, як кажуть, п'ятиминутку, зобов'язали наш колектив дотримуватися правил пожежної безпеки. Рятувальниками було розміщено пам'ятки у під'їздах будинків, а мешканцям роздано листівки та буклети, в яких зазначені основні правила пожежної безпеки. Не курити, не палити в ліжку, каміном, якщо користуватися, тільки сертифікованим. Добре, дякую. І на ніч виключати. Дякую. Окрім того, представники місцевого ОСББ допомогли полагодити розетки та вимикачі там, де це було потрібно. Було проведено обстеження помешкань одиноких, престарілих, а також квартир даних будинків. Роз'яснення проведено серед жильців щодо дотримання вимог та правил пожежної безпеки діям в екстремальних умовах. Петро Гайдащук, чернівецький репортер, телеканал «Чернівці». Зарплату шахтарям. Працівники гірничних підприємств Західної України пікетували Львівську обласну адміністрацію. Вони невдоволені постійними заборгованостями по зарплаті. Грошей, обіцяних урядом, вони й досі не побачили. Обіцяють пікетувати, перекривати дороги та страйкувати, поки не отримують зарплат. Зарплату шахтарям. Працівники гірничих підприємств Західної України пікетували Львівську обласну адміністрацію. Вони невдоволені постійними заборгованостями по зарплаті. Грошей, обіцяних урядом, вони досі не побачили. Обіцяють пікетувати, перекривати дороги та страйкувати, поки не отримають зарплат. Ганьба! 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 Замість іти у шахту – під стіни Львівської обласної адміністрації. Працівники держпідприємства «Львіввугілля» кажуть, шахти зупинили свою роботу, бо вже півтора місяця люди не бачили своїх зарплат. Зізванували всі шахти. Перша Великомостівська, Великомостівська шахта, перша зміна в шахту не пішла. Друга Червоноградська, перша зміна не пішла в шахту. Шоста збирається на другу зміну, нема грошей, не йдуть. Більше 80 мільйонів гривень – така заборгованість перед львівськими гірниками. В обласній адміністрації запевняють, кошти вже в дорозі. Ви, а лично губернатор, обіцяв нам. Я сказав вам, що зі слів міністра паливної енергетики і зі слів тих, які в мене були з представниками міністерства паливної енергетики, вони з вами зустрічалися, що в Червонограді 5 числа. Послухайте, я ж вам говорю, як воно є. Ви ж розумієте, що спрядником коштів є не обласна адміністрація. Не знаємо, що кабінет міністрів. Не кабінет міністрів, міністерство паливної енергетики. У цій бюджетній програмі. Правильно. І коли я говорив з розпорядником цих коштів, мені було підтверджено 5 числа, що до 20 числа буде повністю розраховані по заробітній платі. Гірники загалом не задоволені, бо кажуть, борги зарплати – це лише вершина айсберга усіх проблем, які є на шахтах. Далі наші дії – це не тільки, можна сказати, заборгованість по заробітній платі, це підняття тарифів. Це є, має бути держпідтримка на наші вугільні шахти. Ну, багато є проблем. Постійне недофінансування галузі відчувають усьому. І погашення одного боргу не вирішує ситуацію загалом. У Верховній Раді з гірниками згодні керівники опозиційного блоку. На самом деле, на протяжении всего последнего года у правительства не было как таковой государственной программы поддержки угольной отрасли. И это нашло свое отражение в том, что в бюджете на 2016 год вообще государственной поддержки не заложили. А это привело к тому, что сразу возникли задержки по зарплате, невыплату. Это дикость, потому что люди заработали, добыли уголь, уголь поступил на ТЭЦ, электроэнергия продана, должны были поступить деньги за расчет за уголь и, соответственно, на зарплату шахтерам. В уряді пообіцяли, кошти з держскарбниці шахтарям цього разу мають надійти. Ну, они должны сегодня внести изменения в бюджет,
И затем из этих денег выплачивают зарплату. Мы, безусловно, это поддержим. Если они не внесли, мы уже внесли эти изменения сами. И надеемся, что правящая коалиция хватит ума и поддержать отечественного производителя, а не отдавать деньги из своей экономики в экономике другой страны. Наступний крок гірників західного регіону – чергове перекриття доріг та митниць, аж поки їх не почують в уряді. 90 років тому у Приазовському містечку Бердянськ народилась дівчинка, якій судилось пережити два голодомори, дві війни, жити в кількох містах України і не тільки. Та головним дітищем свого життя, крім улюбленої доньки, Галина Богданова вважає театр оперети, який заснувала у Чернівцях на початку 70-х років минулого століття. Про все це наш журналіст Надія Величко дізнавалась від самої іменинниці і зараз розповість вам. Від самого ранку Галина Андріївна Богданова разом з донькою приймають вітання. Колеги та родичі телефонують з привітаннями, присилають квіти, згадують цікавинки з спільного життя і бажають багато-багато здоров'я. Не забувають про жінку і громадські організації. Дорога Галина Андріївна, первична ветеранська організація номер 2 сердечно поздравляет вас с мудрым юбилеем. Желаем вам хорошего здоровья, мира, благополучия и долгих лет спокойной жизни. С уважением. Спасибо. Спасибо большое. Спасибо. Дай Боже. Життєвий шлях Галини Андріївни пролягав через Одесу, Сибір, Хмельницький, Калуш, Коломию і зрештою привів до Чернівців. Оказалась вакансія в обласному домі учителя. Там была оперная студия, но я человек не поющий, но музыкальный и очень люблю этот жанр. Я согласилась и пошла работать режиссером. Это было в 70-м году, а в 71-м году уже выпустили первую «Ласточку». Это была моя прекрасная леди Фредерика Лоу. Она шла полностью по клавиру, так как не кусочками какими-то, а полностью по клавиру. Это была первая моя постановка. Разом з трупою Чернівецького театру оперети Галина Андріївна об'їздила весь Радянський Союз, отримала безліч грамот та дипломів, а учасники колективу – Олег Портной, Володимир Звізда, Алла Касьяненко, Микола Катеринчук, Іван Дерда, Іван Ковач, Вікторія Тіхон, Людмила Поліщук та багато інших – стали на довгий час не лише колегами, а й друзями цієї жінки. З оперетою зв'язані найкращі роки моєї життя, крім моєї сім'ї. Звісно, якщо б не было такого в семье согласия, я имею в виду мою дочку. Мы очень дружно с ней живем. Она очень мне много помогала. Она понимала, что такое у меня мой труд очень нелегкий. Людина, якщо талановита, вона талановита у всьому. І це не відібрати від моєї мами. Вона прекрасно готує, вона шиє, вишиває, малює пейзажі, це хобі в неї. Ну, але в першу чергу вона прекрасна людина, в неї дуже добре серце. Галина Андріївна не може сидіти без діла. Вже на пенсії вона почала малювати, вишивати, робити аплікації, а іноді усе одразу. Зараз її картини прикрашають стіни рідної домівки. Жодного дня без роботи, без творчості і сподівань на краще. Ось її життєве кредо. Хочеться міра, покоя, благополуччя для цієї України страдальщичі. Це такий народ тут, трудолюбивий, такой отзывчивый на всякую беду, помогают друг другу. И на тебе, какая-то война, кому она нужна? Галина Андріївна, незважаючи на 90-річчя, надзвичайно сучасна жінка. Вільно користується сучасною технікою і з гордістю демонструє домашній відеоархів, де її оточують друзі та родичі. Схожа подія відбудеться вже у ці вихідні, коли ювілярша прийматиме вітання у більш урочистій обстановці. Надія Величко, Сергій Бабій, чернівецький репортер, телеканал «Чернівці». На сьогодні це було останнє повідомлення від журналістів чернівецького репортера. Більше про ці та інші події ви зможете прочитати на нашій офіційній сторінці у мережі Facebook, а також на нашому офіційному веб-порталі www.mtrk.com.ua. Також за цією адресою відбувається онлайн-трансляція нашого телеканалу.
Наразі я з вами прощаюсь. Залишайтесь телеканалом Чернівці. На все добре.